А всі дівчата всі робили у нас на заводі, вугілля розгружали. А я вже йду вечір, то стараюся, щоб вона мені дала їсти, то вона мені дасть. Так маю 7 кругу хліба помастити, щоб я мала що дівчата вечір принести туди. Щоб вони так мене виглядають, як діти мами, так вони мене виглядають. Там було 4 роки.